Вітаю в ефірі новини на ЮА Рівне. У студії Аліна Примак. Дивіться сьогодні у випуску. Керівника відділення променевої діагностики протипухлинного центру Якова Пархоменка перевели на посаду лікаря-рентгенолога. У вищезгаданому приміщенні мали місце випадки продажу ФОП Пархоменком витратних матеріалів та притоку пацієнтів відділення променевої діагностики, що не відповідає умовам договору оренди. 90-річна жінка отруїлася димом та померла вчора під час пожежі у Клевані. Пожежники через перегороджену автівками вулицю були змушені їхати в об'їзд. Там поставали в три ряди, проїзду не було. То вони в об'їзд вернулися. Будівництво ганку на проспекту Муру 9 у Рівному продовжили. Рік тому управління Державного архітектурно-будівельного контролю через суд вимагало його знесення. Цей тротуар взагалі вже на 50% майже зайнятий цією прибудовою. Керівника відділення променевої діагностики протипухлинного центру Якова Пархоменка перевели на посаду лікаря-рентгенолога. Таке рішення лікарської комісії озвучив сьогодні на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я Рівненської обласної ради головний лікар протипухлинного центру Григорій Максим'як. Причиною цього стало розслідування видання «Четверта влада». Деталі у сюжеті. Спочатку береться талон, платиш за саму процедуру, за мамограму, і тоді вже тобі роблять саму процедуру. Щоб оплатити, жінці порадили звернутися у третій кабінет. Там сидить медична сестра, і вона зауважує, що станом на сьогодні безкоштовна плівка лише для онкохворих, а так 500. Я здивувалася, тому що знову ціна виросла. Це уривок із розслідування агенції журналістських розслідувань «Четверта влада», в якому йдеться, що керівник відділення променевої діагностики протипухлинного центру Яків Пархоменко, будучи паралельно приватним підприємцем, орендував кабінет, де продавали матеріали для УЗД-обстежень. Відео оприлюднили у квітні. Сьогодні ж на засіданні комісії з питань охорони здоров'я Рівненської облради головний лікар протипухлинного центру Григорій Максим'як зазначив, що цю інформацію перевірила лікарська комісія. Цільове призначення об'єкта оренди приміщення передається з метою розміщення кабінету комп'ютерної томографії, однак у вищезгаданому приміщенні мали місце випадки продажу ФОП Пархоменком витратних матеріалів та притоку пацієнтів відділення променевої діагностики, що не відповідає умовам договору оренди. З ФОП Пархоменку було проведено роз'яснення роботу з приводу виконання умов договору. Крім того, Якова Пархоменка із посади керівника відділення променевої діагностики протипухлинного центру перевели на посаду лікаря-рентгенолога. Коментувати це рішення сьогодні чоловік відмовився, ось як він говорив про свою діяльність у квітні. ФОП орендує приміщення обласної ради. В договорі вказано приміщення, площа, де знаходиться. Написано графік роботи, з якої по яку годину працює. Ви читали там графік? Знімали? Бачили? Як корелюється цей графік роботи з моїм як заведділенням? Напевно, що накладки йдуть, правда? Да? Тому, напевно, з 9 до 15.00 я там не працюю. Там працює найманий працівник. Юлія Друктейніта, Микола Штемпель, новини ЮА Рівне. 90-річна жінка отруїлася димом та померла вчора під час пожежі у Клевані. Пожежники через перегороджену автівками вулицю були змушені їхати в об'їзд. Родичі та сусіди вважають, що якби цього не трапилося, зекономлених секунд могло б і вистачити, щоб рятувати жінку. Ось електрична заклеєна, там обоями видно за подлице. І там вона, видно, іскрила, і почало потроху горити, і капати на стіну сюди, на диван, верніше, на подушки, все. І з того почалося. Диван тут, те ліжко вигорило. Да, мабуть, годин три вона тут в диму була. Пан Пилип розповідає подробиці пожежі, під час якої загинула його 90-річна паралізована сусідка. Він живе у сусідній хаті. Каже, вчора опівдні дружина почула запах диму. О 4-й годині той став значно сильнішим, тож викликали пожежників. Вони розбили вікна, аби випустити дим. Згодом винесли з хати і ліжко, яке майже повністю згоріло. Приїхали, то взяли, значить, матраси в чотирьох і винесли на двір, то ще баба дихала. Десь 60-х, по-моєму, років вони хату купили. Вона була реабілітована, вивезена, вовшом, туди, при радянській владі. Там з чоловіком познайомилась, він
по національності німець сам. Софія Крейдер поховала чоловіка та сина і жила сама. За колишньою медсестрою доглядала племінниця. Родина просить не знімати прощання, але нам показують довідку від судмедексперта. Офіційна причина смерті – гостре отруєння оксидом вуглецю. Рідні на камеру не говорять, поза нею пояснюють. Якби пожежники не затрималися, все могло б бути інакше. Це підтверджує і сусід. Там поставали в три ради, бо приїзду не було. То вони в об'їзд вернулися. Вже чуємо, гукають з тієї сторони сирена. Вони швидше приїхали. Пожежна частина розташована за кілометр від будинку. Учора пожежники поїхали на Слов'янську найкоротшим шляхом – вулицею Тихою, біля будинку культури. Вона виявилася заставленою автівками настільки, що протиснутися пожежники не змогли. Вчора у нас відбувся випускний вечір у школі для дітей з вадами зору. Було переповнений зал, було дуже багато людей і, відповідно, було багато машин. Адже приїхали батьки до своїх дітей на випускний. Склалася така ситуація, що парковки як такої у нас немає. От все, що ви бачите, це є парковка. Наші співробітники дані автомобілі об'їхали, та звичайно, втративши в часі секунд 30-40, не більше. Завказане вчасно на місце виклику. Звичайно, час від часу у нас таки трапляється, коли автомобіль слідує до місця виклику, і нічемні водії, знаючи про те, що спецавтомобіль потрібно пропускати, абсолютно не уступають рух нашим автомобілям. Сьогодні вулиця Тиха була порожня, але так вона виглядала учора. Фото зроблене під час повернення пожежників до частини. Це, виходить, об'їзд. Ось. Це сюди нам було об'їхати. Або навіть осюди, і тут навіть скоріше, це прямо на Слов'янську виїжджає. Є об'їзні вулиці, 30 метрів одна від одного, Клевенські квартальні вулиці, дуже комфортно розміщені, які дозволяють об'їзд в найкоротші. Відсутність парковки біля будинку культури раніше обговорювали, але пригадати, що пожежні тут застрягли, у закладі та сільраді не змогли. В будь-якому випадку ми будемо вивчати ситуацію, яка трапилася, чи буде можливість розширити, будемо вивчати додатково з організацією, з будинком культури, чи можливо трішки розширити забор. Але оскільки Клевен історичне містечко, і, тобто самі ширина вулиць не дозволяє розширити територію проїзду. Володимир Струс, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне. У Рівному в червні дорожчує водопостачання і водовідведення. Повідомлення про це з'явилося на офіційному сайті Рівнеоблводоканалу. Там зазначили, що Нацкомісія державного регулювання у сферах енергетики затвердила нові тарифи. Діючий складає 19 гривень 28 копійок за кубічний метр водопостачання та водовідведення разом. Він зросте до 20 гривень 57 копійок. Подорожчує на 20 копійок і вартість водовідведення для Здолбунівського водоканалу, стічні води якого водоканал очищує у Квасилові. З наступного місяця вона складе 3 гривні 74 копійки за кубічний метр. Речниця Рівнеоблводоканалу Оксана Конопацька повідомила, що представники підприємства коментарі щодо подорожчання нададуть після публікації постанови в урядовому кур'єрі. Будівництво ґанку на проспекті Миру 9 у Рівному продовжили рік тому. Управління Державного архітектурно-будівельного контролю через суд вимагало його знесення, оскільки вважали, що власники незаконно збільшили його площу у 5 разів. Сьогодні там розпочали зводити металевий дах. Начальник міського управління ДАБК Микола Дядють повідомив, власник вже набув право на виконання робіт з реконструкції. Подробиці у сюжеті. Це приміщення на першому поверсі будинку за адресою проспект Миру 9. Сьогодні зранку тут почали зводити металеву конструкцію. Віталій Дмитрук проходить цією дорогою на роботу. Щодня проходиш і цей тротуар взагалі вже на 50% майже зайнятий цією прибудовою. І, не знаю, особливо коли дощ пройде, то калюжа величезна, яку, не знаю, перескакувати якось треба, перепливати на човні чи ще щось таке. Та й взагалі воно виглядає, ну, не найкращим чином, явно не архітектурна принада нашого міста. Працівник, який представлятися нам відмовився, каже, тут зводять дах. Ну, навіс. Бачите, навіс робимо. Працівник дав номер телефона чоловіка, який найняв його на роботу. Останнє прізвище не назвав, лише сказав, що є представником власності приміщення і не Савчук. Конструюємо ганок, на який же є право власності по суті своєї. І всі необхідні дозвільні документи в нас є. У нас є робочий проєкт, у нас є повідомлення. Спілкувалися там ми з
сусідами, які справа, якщо я не помиляюся. Ось, ну, у них питання були там по тому, щоб ми відступили від їхньої вивіски. Ну, ми зробили це. Ганок, який тут почали зводити, заважає власнику сусіднього магазину Олександру Петруніну. Чоловік каже, поспілкуватися з власницею йому не вдається. День, два, три працюють, потім, якщо починаються тут скандали, то далі там подібно, затихають. Потім через певний час знову на ці всі заборони, на це все діло не реагують ніяк. Будівля стара і також просідає, дає усадку тріщини. Відповідно, тут живуть пенсіонери, їх так це турбує, так же саме, як і нас. Подано повідомлення про виконання, про початок виконання будівельних робіт на реконструкцію нежитлового приміщення. Наразі, тобто власник набув право на виконання будівельних робіт з реконструкції. Щоб ми говорили законно чи незаконно, для того має проводитися перевірка. Тільки в процесі перевірки може бути встановлено, законно проводиться робота чи незаконно. Наразі, якщо є повідомлення про початок виконання будівельних робіт, відповідно до чинного законодавства, забудовник набув право на виконання будівельних робіт і має право їх виконувати. Якщо буде звернення про перевірку, очевидно, що ми проведемо перевірку. Аліна Примак, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Рівнянин Євген Новицький заявляє, що поліцейські незаконно склали на нього адмінпротокол. Сьогодні відбулося перше судове засідання у цій справі. Нагадаю, в ніч на 19 квітня поліцейські затримали пана Новицького на вулиці Грушевського у Рівному, коли він розклеював на стовпах листівки. У міськвідділі чоловіка звинуватили, що він є розповсюджує передвиборчу агітацію без вихідних даних. Але, як стверджує Євген Новицький, тоді протокол про адмінправопорушення ніхто на нього не складав. Проте через місяць він отримав його поштою. Він складався в мою відсутність, він містить інформацію про мене, яку я не надавав. Якщо казати не юридичними термінами, битовими, фальсифіковані. Мої дії ніяким чином не можуть бути кваліфіковані як передвиборча агітація, а що я не є членом ніякої партії, не працював, не робив це в інтересах будь-якої політичної сили або особи. І що це лише висловлювання власної думки, яка єдине, як може кваліфіковано, як соціальна реклама. Це службове підроблення, перевищення службових повноважень. Подана заява до прокуратури Рівненської області, яка надіслала відповідь пану Новицькому, що справа передана до ДБР. Сьогодні суд протокол про адмінправопорушення стосовно Євгена Новицького не розглянув. Захисник Валентин Дупак подав клопотання про виклик до суду поліцейських, які затримували та складали протокол на пана Новицького. Понятих, які підписалися в ньому, та свідків затримання. Наступне судове засідання заплановане на 2 липня. Ми звернулися за коментарем також до Нацполіції області. Начальник відділу комунікації Антон Крук повідомив, що нині матеріал розглядає суд, і якщо потрібні свідчення поліцейського, той їх надасть. Ігоря Мічуду, який зараз перебуває у СІЗО, суд відсторонив від посади керівника обласної ДАБІ. Про це сьогодні повідомив його адвокат Ігор Солімчук. Клопотання про відсторонення подав слідчий Іван Яковчук. Нагадаємо, Ігоря Мічуду затримали у суботу за підозрою у вимаганні та отримання хабаря 400 тисяч гривень. Речниця військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак повідомила, що за ці гроші керівник не ініціював би перевірки будівництва у Рівному. Для керівника ДАБІ в області суддя Кристина Ореховська в понеділок обрала міру запобіжного заходу – це 60 діб під вартою без права внесення застави. Це рішення, як повідомив адвокат Ігор Солімчук, він оскаржуватиме в апеляційному суді. Апеляцію він подав вчора. Тридцять 34 аварійні відключення електроенергії сталися у Рівному за минулі 12 місяців. Таку цифру озвучив голова правління Рівнеобленерго Сергій Немерджицький на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ця цифра не враховує планові відключення. Аби зменшити кількість аварійних відключень, члени комісії рекомендували Рівнеобленерго збільшити кількість аварійних бригад, ввести в експлуатацію новий трансформатор та запастися додатковими матеріалами на випадок аварій електромереж. Кабеля, які на сьогоднішній день, особливо на центрі міста, підключення центру міста, вони в такому
стані, які потребують і заміни, і ремонтів. У нас багато абонентських мереж, абонентських кабелів, які також задіяні в нашій схемі підключення. І в випадку виходу із ладу цих абонентських мереж, і воно тягне за собою відключення також великого об'єму міста, це особливо центр міста Рів. Незвична крамниця з'явилася у селі Грушвиця Рівненського району. Юрій Яремчук її розмалював з елементами петриківського розпису. Як місцеві сприйняли новий дизайн сільського магазину і чи залишилася задоволена розписом його власниця, дізнавалася Анастасія Бачук. Це я сам видумав, як кажуть, сам уже туди монтував, як кажуть, петриківський розпис вже туди, під український. Щоб сама була форма груші, щоб була. Ну, що це як в Грушвиці. Сказали, щоб так просто попросили, щоб придумав щось таке. Ну, от і придумав. Цей герб у формі груші для села Грушвиця вигадав художник Юрій Яремчук. Ним та іншими візерунками він прикрасив стіни тамтешньої крамниці. Тепер він має інші замовлення на розмальовування фасаду не тільки від жителів села Грушвиці. Багато хто хоче в наш український, як український цей код, як кажуть художній розпис, це український код наш. Ну, просять, щоб собі теж таке, тому що, ну, понравилось. У цьому селі це перший будинок, прикрашений таким чином. На роботу в Юрія Яремчука пішло декілька тижнів, адже швидко завершити малюнок заважав дощ. Беру кісточку без карандаша, прямо малюю так, зразу, як кажуть. Вже до 30 років і з гаком малюю. Мені це, як кажуть, без питань, труднощів нема. Везде, як кажуть, везде різне, однаково я не роблю. Власниці крамниці Віти Свистунович на момент зйомки у Грушвиці не було. Телефоном вона розповіла, що обрала саме петриківський розпис, бо хоче пропагувати українське. Опитані нами жителі села оновлену крамницю вподобали. Дуже гарно, чоловік попрацював гарно. Звісно, приємно заходити в таку крамницю. І дуже щиро захоплений таким. Такою красою. І хочу сказати, що якби в нашому селі таке відбувалося частіше, то люди щиро дякували. Анастасія Бачук, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне. Збірна України з баскетболу, за яку виступає рівнянка Олена Бойко, сьогодні змагалася у жіночій серії 3-3 у Китаї. Українки провели три поєдинки проти команди Японії, Китаю та Нідерландів. Китаянок українки перемогли, а от японкам та голландкам поступилися, посівши останнє місце в групі. Як йдеться у повідомленні на сайті Федерації баскетболу України, жіноча серія 3-3 – це нові змагання, запроваджені для того, щоб жіночі національні збірні мали можливість підтримувати ігрові конкуренції впродовж сезону. Ці турніри мають сприяти підвищенню майстерності команд напередодні Олімпіади 2020 року, де баскетбол 3-3 вперше буде представлений. Уродженка Володимирця Леся Цуренко подолала друге коло відкритого чемпіонату Франції з тенісу Ролан Гарос. Наша землячка у трьох партіях здолала представницю Сербії Олександру Круніч. До слова, цей поєдинок тривав два дні. Розпочали його тенісістки учора, але через темряву суддя зупинив гру і продовжив сьогодні. Наступною суперницею Лесі на Ролан Гарос буде румунка Сімона Халеп. Наразі у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті, а також на сторінці ЮА Рівне у Фейсбук. Свої новини надсилайте нам за номером, який ви бачите на екрані. До зустрічі!